Леонід Глібов. Байка «Ведмідь-пасічник». У темнім лісі за горами зібравсь усякий звір. Вовки, лисиці з ховрахами, зайці дурні, шкідливий тхір. І ще там деяких чимало безпечно в лісі панувало. Була і пасіка у них. Нехай, мов, люди не гордують, що тільки все вони мудрують у хуторах своїх. От радиться громада стала, кому б то пасічником будь. Лисичка зараз і вгадала, ведмедика кликнуть. Послухали і по-дурному постановили, що нікому так не впадає, як йому. Не то розумний, дурень знає і скаже світові всьому, як скрізь ведмідь, то й мед тягає. Так де тобі, і не кажи, себе, мов, стережи. Почав ведмідь хазяйнувати, у пасіці порядкувати. Щодня він мед тягав та в берлозі ховав. Дознались, кинулись до його, і меду не знайшли нічого. До суду потягли, прогнали злодія старого та ще й приказ дали. Заперти бісового сина на цілу зиму в берлозі. Ведмедику лиха година зарився у лозі. Дарма, про все йому байдуже, лежить та й ласує метком. З тобою, дума, милий друже, нам тільки й жити двом. Таких ведмедів на приміті ще трохи є у нашому повіті.